У Краматорську відзначили 100-річчя утворення відділів реєстрації актів цивільного стану в Україні. В школі мистецтв зібралися керівництво та працівники зі всієї Донецької області. 20 лютого 1919 року церкви припинили реєстрацію і були створені відділи реєстрації цивільного стану. Наразі вони працюють в системі органів Міністерства юстиції. Донецька область нараховує 33 відділи реєстрації. Загальна кількість працівників – близько 200 осіб. За словами Люцини Гудзенко, на них велике навантаження, адже через події в області їм доводиться працювати ще й з переселенцями. Відділи державної реєстрації Донецької області працюють з великим навантаженням. Багато людей прибувають з території, яка не контролюється українською владою, для реалізації своїх прав в відділах державної реєстрації актів цивільного стану України. Тому наші відділи працюють самовіддано, гідно. І не на мить не припиняли роботи відділи, які знаходяться неподалік від лінії розмежування. Це і Волноваха, це і Торецьк, це і Авдіївка, це і Бахмут, це Мар'їнка. На заході з приводу 100-річного ювілею відзначали найкращі відділи реєстрації актів цивільного стану та працівників, які пишуть літопис людських життів. Колективи та окремі працівники отримали відзнаки від Міністерства юстиції та Донецької обласної адміністрації. Цей відділ мені дуже рідний. Я працюю там з 83-го року, тобто чуть більше 35 років. Нас там не дуже багато, я і три мої спеціалісти. Хочу сказати, що мої дівчата – це єдина команда, це мої єдиномислівники, це мій крепкий тил, який завжди підтримує будь-які ініціативи, будь-які починання. І я дуже їм благодарна за те, що ми розуміємо друг друга з полуслова. Серед нагороджених спеціалістів, які працювали в системі більше 30 років, Людмила Гладка. Жінка почала свій професійний шлях в 1982 році в пролетарському відділі Донецька, а закінчила свою працю в 2012 році заступником начальника головного управління юстиції. До 100-річчя служби жінка отримала годинник від Донода та Олександра Куця. От в відділах РАГС Донецької області була така, як пословиця: один раз прийдеш в отдел регистрации, увидишь работу, и больше от нее никуда не денешься. Вот так получилось и у меня, когда в 82-м году я пришла работать в районный пролетарский отдел города Донецка. И прошла все ступени от специалиста, начальника. В 99-м году была назначена на должность заместителя начальника главного управления юстиции Донецкой области, где проработала по 2012 год. Уволилась в связи с выходом на пенсию. Зі сцени працівників відділів реєстрації актів цивільного стану вітали колеги та друзі. Творчі номери всім присутнім дарували вихованці Краматорської школи мистецтв.